Поки що ж до справ міжнародних. Міноборони Польщі підтвердило, що два білоруські гелікоптери під час навчань порушили польський державний кордон. Вони летіли на напрочуд низькій висоті, що ускладнило їхнє виявлення радіолокаційними системами. У відповідь на цю провокацію міністр оборони Польщі Маріуш Блащак віддав наказ про розгортання додаткових сил і засобів біля адмінмежі. Варшава поінформувала про інцидент НАТО, а також збирається викликати тимчасованого повіреного у справах Білорусі для отримання пояснень.